знову зустрів маленького їжачка, якого вже бачив раніше. Він потроху звика до людей та намагається мене не боятись. Тому вирішив знову його погладити, бо це мені подобається. Розміри їжакових варіюють від розмірів миші до розмірів невеликого кроля. Саме по розміру їжачка можна приблизно визначити вік тварини. Я тримаю та гладжу зовсім малесенького їжачка, який народився не більше, ніж 2 місяці тому. Саме в такому віці треба привчити їжачків до себе, щоб вони вас не боялися та не бачили в вас загрозу для себе. А на цьому моменті гарно видно лапки їжачка, які він зазвичай ховає під себе в колючки, коли згортається в клубочок. Тіло їжака покрите суцільним шаром голок темного забарвлення. А ви знаєте, скільки голок на їжачку або замислювалися над цим? Голок на тілі їжака до 6000 штук, але я особисто цього не перевіряв.